Так. Зараз уже можно садить и кущі, и дерева. Так, хочешь его... Та на що більше? Оце ж молодий кущ, то не надо його. Багато не надо. Оцей трохи осталося, оцей, що вгору. Оце весь осталося. Та то багато. Все равно його треба на зиму обрізати. На що він тобі весь? Та ні, то багато ти одрізав. Дві бульки і все. Багато ти одрізав. Які дві бульки? Він вже родить, буде відродив і ще буде робити. 10-12 грудьок треба оставляти. Да, то ти знаєш, скільки він... А як земля? Ти мене учиш. А він у тебе ще й родить. Да, родить. Рожає. Ай, плодоносить, надо казати. Та яка разниця, блядь. А то ще й виноград родить. Будеш умнічать, будеш наказано. Да, то вже рожать заставиш. Да. Згадай. Вилуча ножа прилетить. Не надо мені ніч, давай обрізай його нижче там. Я вже пообрізав, що ти. То як він прив'язаний ще, що ж ти його пообрізав? О, давай лопату будемо копати. О, це не так то просто його викопати. Там корінь знаєш який? Квадратний. Так. Да. Дивись, ти його поламаєш корінь. Він там є взагалі? Зараз побачу. Він десь унизу аж. Ох, та ти щось тріщить. Тату, о, ну дід, ладно, тоді откопаєш, покажеш, яку ти яму викопаєш. Ой, хороша земля. Ну давай копаємо. Так, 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 так. Уже, о, уже майже. Ох, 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 десь тут щось держиться ще, да? Хтось держить. Там є воно головний корінь, ще його перерубати треба. Дай сторону. Усю він я його бачила. А я бачила його. Він по центру йде ось. Не, не по центру. Ага. Іде теж тут. То бокові пішли туди. Ага. Ага. Давай, давай, давай. Ну, ото там він, да. Ото, то, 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 то. О, ну бачиш? Ото, да. Ото. Перебивай його там, ото, да, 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 нижче. О! О! Оце тобі корінь. Гарний? Кучерявий, диви, який. І щас його в ту яму, що ти при... приготував і все. Так, обрізати цю корінь. Що? Мала яма? Угу. Ти ж його придавиш тут. А, ну, подожди, да. Держи. Я щас... Ні, я розгорну тут. Та ти щось туди накидав. Да. Не треба було закидати її. Вона була хороша, то ти її закидав. То ти її закидав, узяв. А тепер не вивозиш. Воно треба, щоб яма і зверху осталася ще. А як? О. І трохи придавити треба. Ось так. Да, туди донизу, донизу. Ось так. Та ну. Отож. Тепер держи. Держуся, держуся. Ось так хорош. Тоді ногами притовчиш. Оці розрівняй, лопатою достань. Бокові. Лопатою достань. Та вони ж рівні. Ось коло мене. Донизу туди їх. Та не геть донизу. Ну, ну коротше, як зробив так. Коротше, так, воно. Да. Давай, землю прикидай зверху. Кот як без тебе керував. Та давай землю кидай. Ти будеш дивити. Розказувати. Повертайся швидше, а то думаєш, що старий, та, та тобі якесь буде такий кобилі, як ти буде, якась поблажка не буде. Вірю, ото. Не такий ти старий вже, як ти заділався старий. Не давай, як ти старий. О, отак. Надеюсь, щоб рівненько був. Та виноград, він рівненько не може бути. Він плететься куди хоче, туди плетатися. Так.
Ну, тепер води дід принесе два відра, зальє його туди, розрівняє землю і все. Ну, це одного посадили, а ще буде три нових. Три нових буде. Гарних таких великих. Великих-великих. А головне, що дід уже трохи навчився, як за ним доглядати. Бо бачу, показують, коли виноград свій, то такий недоглянутий. А за ним бачу, як сусід доглядає. Боже, він і вночі, і в день, він то лежить коло нього, то бризкає його, то обриває, то общіпує, то руками. Боже, але ж який у нього тоді виноград. О, яка в нього красота. Оце ж у нього три кущі заказали. Ще таких немає в нас. І будемо садити і вирощувати. Хай росте. Може, хоч виноград буде рости, як картопля не росте. О, часник росте, цибуля на зиму, це повиростає. А ці кущі доглядати, підливати, та воно така красота з них виростає. Ой, так, ще такий день гарний. Не налюбуватися осінню. О, оце вже ти налив. Оце більше й не треба. Лишу землю туди. Трошки розправиться, там ямка повинна бути пополивати, щоб було куди. Ну, і що йому ще треба? Рости. Рости. Надовго буде ще впитувати. Так. Да. Іду, закопаю в цю яму ту зарині тепер. А, там вже, так, ще треба. Ну так, да. Тут яма осталася. Ох і пахне, боже, це отаго аптечна, що для аптек вирощують м'ята в мене. Треба її посадити. Зараз я її десь прикопаю. Це така, вона так гарно приживляється, і вона така пахуча. Ні одна м'ята так не пахне, як оцяго. Це з того поля і брали, де аптека садить. Так, все, все за цього. Там під куди ти її прикорнув? Рівненько треба було. Там розтяння. О, диви, тут ось стільки корінців. Що там вже не розтяння? Так, дід як аби як. Ой, купував мені всю м'яту. Тут воно лінуже. Ох, яка тут красота. Тут воно тільки ростиме, я його посадю в цю саму яму. Яку, о, сюди посадю, а де я його прикопаю, хай росте. А де його прикопать, ти думаєш? Такі коріння тут. Я ж буду. Ну, не знаю. Скосило. Отам воно десь його. Десь да, пучок. Його треба прикопати, щоб. То давай, кажи, покалопай. Так, я сама прикопаю, давай, ладно. Воно таке родюче, що виросте. Ну, яке ось взяла в руки, як вже нам пахне. Та ось тоді оцілий кущ ще є. Виноградом, блін. Його, ось дивись стільки. Оце верхнє. Брати, обрізати та вкидати в чай. Ну я ж кажу, що такої м'яти це рідко така буває м'ята. Так, кидай. Ну хорошо. Давай копай далі. Аж час. Трошки хрону натру. Та не багато. Отаку баночку ось. Хватить. На дрібну терку. Щас я його і правильно його на вулиці терти. Тоді не буде і очі попадати.
І буде легше переноситися. Так що хороша погода, можна на вулиці собі терти. І відпочиваючи так собі. Так, ну щас. Я його на трос візьму. Трошки пошкребла їх. Та й усе. Так, і буде хрін власного виробництва. Оце воно й готове вже. От і все. Хай стоїть. Таке запашне, таке ароматне. Хорошо так вийшло. Ох, таке крепкеньке. Буду діда пригощати. Хороша штука. Хороша. Всім смачного.